Республики. Спасибо вашему руководителю. Анастасия Вячеславовна, спасибо. Молодцы дети. Це колектив «Інстеп Палацу культури Україна», і він вже втричі здобував звання зразкового. Вчергове підтверджували вони свою майстерність у неділю через пандемію дистанційно. Большая объемная работа – это большая ответственность. Если я раньше к этому относилась более спокойно, то в данный момент в условиях карантина я боялась, что упадет уровень, потому что и мы работали онлайн. Додало труднощів і те, що в березні якраз із оголошенням карантину змінився художній керівник танцювального колективу. Анастасія Сніда – переселенка з Донецька. За її плечима – великий досвід не тільки керівника, а й професіонала. Я приїхала з Донецька, там займалася сама непосередньо професіональною діяльністю, танцювала в професіональному ансамблі, а тепер працюю з дітьми. Сьогодні «Інстеп» – це 50 дітей від 4 до 18 років. І про їх досягнення знають не тільки в межах регіону, а й майже в кожному куточку країни. Тож, у тому, що вони вчетверте підтвердять звання зразкового, ні у кого сумнівів немає. Як і не буде важко підтвердити звання народних двом вокальним колективам – «Калинова вода» та «Горлиця». Їхня незмінна керівниця Любов Рибакова розповідає, готуватися до цієї події в умовах онлайн-репетицій було дуже складно. Было очень сложно. Мы работали с коллективом онлайн, мы работали, девочки на смартфоне, мы пели, включали все одновременно, пели, занимались, приходили иногда, вот когда можно было где-то встретиться, мы встречались по два человека, по одному человеку приглашала. Усі виступи колективів були записані, вже днями їх відправлять до обласного департаменту культури. А ось чи підтвердили вони свої звання, стане відомо лише у січні.